that you're here today on this Saturday Я дуже радий, що ви всі тут зібралися цього суботнього ранку to study the Word of God. для того, щоб вивчати Боже Слово. I can't think of anything better to do on a Saturday morning. Мабуть, немає нічого кращого для суботнього ранку, ніж зібратися разом і вивчати Біблію. Reverend Moses and I are very happy to be with you today. Брат Мозес і я, ми дуже раді бачити вас тут сьогодні. And I look forward to this time together. І я з нетерпінням чекаю цього часу, який ми проведемо. Let's open up with a word of prayer, please. Давайте ми почнемо з молитви. Our Heavenly Father, Наш Небесний Отець, we thank you for this day that you've made. ми дякуємо Тобі за цей день, який Ти нам подарував. We rejoice and we're glad in it. І ми тішимося і радіємо ним. And we want to dedicate this time to you І ми хочемо присвятити цей час Тобі, in the study of your Word. вивченню Твого Слова. Now, Father, I pray that the Holy Spirit would help us to understand what is taught. Боже, я молюся, щоб Святий Дух давав нам розуміння того, що викладається тут. And today, may your word be taught to your people І нехай Твоє Слово буде викладене сьогодні Твоїм людям, for your glory. для Твоєї слави. And I ask it in Jesus' name. Я молюся в ім'я Ісуса Христа. Amen. Амінь. I think I told many of you earlier Я думаю, що я багатьом з вас вже говорив це раніше, that Wednesday of this week was my 31st wedding anniversary. що в середу, це що минула, була 31-ша річниця мого шлюбу. I was here and my wife was in my city of Houston, Я був тут, а моя дружина була вдома в Х'юстоні. but we had celebrated before I left. Але нам вдалося відсвяткувати ще до того, як я приїхав сюди. And I think back to 31 years ago this week, І от ви знаєте, я цього тижня думав про ці 31 рік, які ми провели разом. and an interesting thing happened. І от відбулася така дуже цікава річ. We were married on a Sunday morning. Нас повінчали в неділю зранку. We went to church, Ми пішли до церкви, and after the service, we went to the pastor's office, і після служіння ми зайшли в офіс до пастора, and he did the marriage ceremony. і відбулася церемонія вінчання. He gave me my vows, Він дав мені мої обітниці, and he gave her vows, і вона сказала свої обітниці, and then he pronounced the words that we were now husband and wife. і от він оголосив, що тепер ми чоловік і дружина. Now, in my country, that put us in a legal relationship. І ви знаєте, в моїй країні це робить наші стосунки легальними. And that relationship can only be broken by another legal matter. І ці стосунки тепер можна було розірвати тільки в інакший, скажімо так, легальний, законний спосіб. We might even say that we were in a positional relationship. У нас було таке позиційні стосунки. And then it's the custom in the United States, as it is in many places, І в Америці є така традиція, як і в багатьох інших місцях, to go away on holiday. для того, щоб їздити у відпустку. And so that evening we flew to a very beautiful part of the United States called California. І того вечора ми полетіли в дуже красиву частину Америки, яка називається Каліфорнія. Into Los Angeles, В Лос-Анджелес, where they make the movies. там, де знімають фільми. And it's a wonderful place. І це чудове місце. The weather is tremendous. А погода просто неймовірна. And the scenery is beautiful. І неймовірно красиві пейзажі. And we were happy. І ми були просто щасливі. And we would walk along the streets holding hands. І от ви знаєте, ми ходили по вулицях, тримаючись за ручки. And she would look up at me. І вона так на мене вверх дивилася. She was in love. Вона така була закохана. Then we spent a couple of days in Los Angeles. Ми провели декілька днів в Лос-Анджелесі. And we drove up the coastline of California. І ми проїхалися вздовж лінії побережжя по Каліфорнії. And that's beautiful too. І це теж дуже гарно. We stopped along the way. На нашому шляху ми робили декілька зупинок. And we would hold hands. І, звичайно, ми трималися за And we руки. would walk along. І ми гуляли And she would разом. look up at me. І оце вона на мене And дивилася she знизу was so вверх. in love with І me. вона така була закохана. And then we got to a city called San Francisco. І от ми доїхали до міста, яке називається Сан-Франциско. Another very beautiful city. Це також дуже гарне місто. And something had happened. І ви знаєте, що сталося? At the time, I wasn't really sure what it was. І на той момент я не дуже був впевнений, що взагалі відбулося. But I noticed that next morning that she wasn't holding my hand. Але наступного ранку вона вже не тримала мене за руку. And she certainly wasn't looking up at me like, I love you. І вже не дивилася на мене так, я тебе люблю. And I knew, even though I was newly married, I knew that she was upset.
І хоча ми лише щойно одружилися, я розумів, що щось не так. Вона засмучена. Because I had done something І, мабуть, це через те, що я щось натворив. that had offended her. І оце, що я зробив, мабуть, її чимось засмутило. As a new husband, I wasn't really sure what it was. І як щойно спечений чоловік, я не був впевнений, що це було. But I remember she told me, Але я пам'ятаю, як вона мені сказала. and I said, "Oh, I'm sorry. Я сказав, ну, пробач, I didn't mean to offend you. я дуже не хотів тебе образити. That was wrong what I did." Це було неправильно, моя поведінка була неправильною. And a few minutes later, І через кілька хвилин we were walking along the streets of San Francisco, ми вже йшли по вулицях Сан-Франциско, and I noticed she was holding my hand again, і вона знов тримала мене за руку, and she was looking up at me. і вона знов дивилася до мене знизу "Oh, вверх. I love you." І знов це було відчуття «я тебе люблю». And I thought at the time this is a perfect illustration І ви знаєте, в той момент я зрозумів, що це просто ідеальний приклад of what goes on between the believer and God. між стосунками у віруючих людей і Богом. You see, the moment we place our faith in Jesus Розумієте, коли ми довіряємо своє життя Ісусу, to forgive our sins and to grant us eternal life, в тому, щоб Він простив наші гріхи і подарував нам вічне життя, we are put into a positional relationship with Him. в нас починаються такі позиційні стосунки, відносини з Ним. We might even call it a legal relationship. Ми навіть можемо сказати, що це такі легальні, законні стосунки. And then as we walk down this road of life, І от, як ми йдемо по нашій дорозі життя, there may be times when I do something that offends God's holiness. бувають такі моменти, коли я роблю щось, що негативно впливає або торкається Божої святості. Now, I mean, as a believer in Jesus, I'm already in positional relationship with Him. Тобто в мене вже є ці стосунки, в мене вже є ці позиційні стосунки з Богом. But I can do things Але я можу робити речі, that will offend His holiness. які ображають і виступають проти Божої святості. Because God is perfectly holy. Тому що Бог є досконало святим. Do you have the hymn here, Holy, Holy, Holy? Okay. Have you ever sung the hymn, Holy, Holy, Holy? Ви коли-небудь співали гімн «Святий, святий, святий»? Have you noticed that the title of the hymn is not Holy, Holier, Holiest? Ви не помітили, що там не співається «Святий, святіший, найсвятіший»? Because you don't have to say that. Ну, тому що цього навіть не треба говорити. Because holy means holy. Тому що святий вже означає святий. It means completely without sin, Це означає цілковито без гріха. completely without evil. І там немає нічого поганого. So if I'm in a relationship with God, Тому якщо я маю стосунки з Богом, by grace through faith, по благодаті через віру, I've been put into union with Christ, у мене є така єдність з Христом, I've been given eternal life, мені дароване вічне життя, I've been given God's righteousness, в мені зарахована Божа праведність. this is a permanent relationship. Це є постійні стосунки. It's a legal relationship, if Це you є will. легальні стосунки. But I also have an experiential relationship with God. Але в мене є також стосунки досвіду з Богом. And that's the subject of our discussion this morning. І це ця тема, якою ми торкнемось цього ранку. How do I restore myself to that experiential relationship with God Як мені відновлювати ці стосунки досвіду з Богом? when I've done something to offend Him? Коли я зробив щось, що виступає проти нього. Now see, the Bible gives but one condition for the receiving of eternal life. У Бога є тільки одна умова для того, щоб отримати вічне життя. In the Gospel of John, В Євангелії від Івана it's a unique book. це дуже унікальна книга, The Gospel of John is the only book in the Bible тому що Євангелія від Івана це єдина книга в Біблії. that has as its expressed purpose in the text Як це визначено в самому тексті, the evangelization of the unbeliever. це поширення Євангелії серед невіруючих. Now, other books tell you how to get to heaven too. Якби інші книги в Біблії також кажуть, як потрапити в рай. But the Gospel of John is the only book in the Bible that has that as its expressed purpose. Але в Євангелії від Івана це викладено як мета, для чого вона була написана. And in the Gospel of John, there's only one condition that's ever given І в цій Євангелії є лише одна умова, яка була дана для For того, the- щоб мати for the receiving of eternal life, вічне життя. and that's faith. І це віра. Faith alone
лише віра in Christ alone. в єдиного Бога. Now, a lot of people will say they have faith, І ви знаєте, багато людей скажуть, що вони вірять, у них є віра. but you need to ask them what their faith is in, or who their faith is in. Але варто запитати, а в кого чи в що ви вірите? Do you know who most people worldwide are trusting in? Ви знаєте, в кого вірять переважна більшість людей по цілому світу? Themselves. В себе. If you ask someone, are you going to go to heaven when you die? І ви знаєте, якщо підійти до людини і запитатися, чи ви потрапите на небеса, коли помрете? I asked this to my grandfather one time. Ви знаєте, одного разу я запитав це в свого дідуся. I called him Papa. Я назвав його Попо. I said, Papa, are you going to go to heaven when you die? І він сказав, Попо, ти потрапиш на небеса, коли помреш? He said, I hope so. Він сказав, ну, я сподіваюсь. I said, really? І я такий, серйозно? What are you basing your hope on? А на що ти покладаєшся? He said, well, I'm just trying to be good enough. А він каже, ну, я просто намагаюсь бути достатньо хорошим. And he said, I've taught a Sunday school class for 31 years. Він каже, ну, я викладав в біблійній школі, на недільних уроках 31 рік. I said, but have you ever placed your faith in Jesus? Але я запитався, а ти коли-небудь довірив своє життя Ісусу? He said, no. Він He каже, said, ні. you see, he was trusting in his own goodness. Розумієте, він довіряв своїй власній праведності і хорошості. And so many people worldwide are trusting in themselves. І так багато людей по цілому світу довіряють собі. So that's not what we mean when we talk about faith. Але це не те, що ми маємо на увазі, коли говоримо про віру. Our faith has to be in the right object. Ми маємо покладати свою віру на правильний об'єкт. So there's only one condition that's ever given for the receiving of eternal life. Тому є лише одна умова, яку було дано для того, щоб отримати цей подарунок вічного життя. And to put us in that permanent relationship. Яка робить нас в таких постійних, тривалих стосунках. And that's faith. І це є віра. Now, in the same way, І таким самим чином there's only one condition that's ever given in the Bible є лише одна умова, яка дана в Біблії, for a restoration to fellowship relationship, для відновлення стосунків дружби. and that's confession. І це сповідь, визнання. Faith for the positional relationship, Тобто в нас є віра, і в нас є такі позиційні стосунки, confession for the experiential relationship. але визнання для того, щоб мати такі стосунки з досвідом. What I'm saying this morning is that as a Christian, as a believer, І що я маю на увазі цього ранку, це те, що ми, як віруючі християни, you can be in a positional relationship with God, ми можемо мати такі позиційні стосунки з Богом, but at any moment in time, not in an experiential relationship with Him. але не завжди в нас є такі стосунки з нашим досвідом разом з Богом. The Greeks used the word for this type of relationship about which I'm speaking, koinonia. Греки використовували таке слово, щоб описати ці стосунки, про які я зараз говорю, як койнонія. Koinonia. Some churches in my country even call themselves Koinonia Church. І ви знаєте, в мене в країні деякі церкви навіть називають себе церква койнонії. Now, koinonia is an interesting Greek word. І ви знаєте, саме слово койнонія в грецькій мові є дуже цікавим. It's most often translated fellowship. І зазвичай його перекладають як єдність, співдружність. But one of the meanings for this word Але одне з значень, яке має це слово, was a close, intimate, personal relationship. є близькі, інтимні, особисті стосунки. The kind of relationship we find in marriage. І це десь такі стосунки, які ми бачимо у шлюбі. Like I mentioned a moment ago. Як я вам вже говорив трошки раніше, When we said our vows, we were in the positional relationship. коли ми давали обітниці один одному з моєю дружиною, у нас відбулося такі позиційні But стосунки. when we were holding hands walking through Los Angeles and San Francisco, Але оце, коли ми йшли і трималися за руки по вулицях Сан-Франциско, we were in that koinonia relationship. це вже були стосунки койнонія. Now, the Gospel of John speaks mostly about this positional relationship. І Євангелія від Івана в переважній більшості говорить саме про цей позиційні стосунки. But there's one place that it speaks about the experiential relationship. Але є одне місце, яке говорить про стосунки досвіду. And it's in a very well-known passage.
І ви знаєте, цей уривок нам дуже відомий. And it's part of a very well-known sermon І це частина дуже відомої проповіді. that theologians often call the upper room discourse. І це те, що дослідники часто називають промова в кімнаті, в хрещі. Now we don't know this from the Gospel of John, Якби ми цього не знаємо напряму з Євангелія від Івана, but the synoptic Gospels, але з синоптичних Matthew, Євангелій, Mark, and Luke, they let us know that right before this time, вони дають нам зрозуміти, що якраз перед цим часом, про the, що ми говоримо, the disciples had been in an argument. у учнів була суперечка. Now you need to remember that as John chapter 13 opens, this is right before Jesus' arrest. І ми говоримо зараз про Євангелію від Івана, 13 розділ, і це відбулося прямо перед арештом Христа. The events of John chapter 13 І події, які відбулися в Євангелії від Івана, 13 розділі, probably occurred about 6 o'clock in the evening, відбулись приблизно о 6 годині вечора, the night before Jesus is arrested. ніч до того, як Ісуса арештували. 12 to 15 hours later, he'd be crucified. Тобто приблизно через 12-15 годин після того, що він говорить, його вже розпинають. But on the way to the upper room, Але по дорозі до цієї кімнати горішньої the disciples had been in an argument among themselves. у учнів була суперечка. And do you remember what the argument was about? А ви пам'ятаєте, про що вони сперечалися? Which one of them was the greatest? Хто з них кращий? Хто з них більший? Wait a minute. Jesus is about to be crucified. Ісуса зараз будуть розпинати. He's the creator of the world. Він є творець Всесвіту. He's going to pay the penalty for their sins. Він буде платити заплату за їх гріх. And they're arguing among themselves А вони між собою сперечаються. as to which one of them was the best. Так, ніби хтось з них є кращим. This must have grieved Jesus. Мабуть, це засмутило дуже Ісуса. So when he arrives in the upper room, he wants to teach them a lesson. І тому, коли вони приходять в цю кімнату, він хоче дати їм урок. And sometimes we can teach people a lesson just by speaking to them. І ви знаєте, деколи ми хочемо навчити людей тільки говорячи до них. Other times we teach people lessons by putting them through exercises. Деколи ми можемо навчати їх, даючи їм вправи. And that's what Jesus is going to do І here. от це, мабуть, те, що використовує тут Ісус. Вправи. When I was in seminary, I had a great privilege of being an intern. Ви знаєте, коли я навчався в семінарії, в мене було чудовий привілей бути інтерном. For a very fine theologian named Robert Lightner. У дуже хорошого теолога, який називається Роберт Лайтнер. It was a great privilege for me Для мене це був величезний привілей. because he loved me Тому що він мене любив. and he wanted to impart some wisdom to me. І він хотів передати мені частину своєї мудрості, свого знання. So I remember one Thursday, І от я пам'ятаю, одного четверга he called me to his office він покликав мене до себе в офіс. and he gave me an assignment to do over the weekend. І він дав мені домашнє завдання на вихідні. He handed me a book Він передав мені книжку. and he said, I want you to read this book this weekend. І сказав, що я хочу, щоб на цих вихідних ти прочитав цю книжку. Then he handed me a review of a journal article that he had written on that book. І потім він дав мені огляд цієї книжки, який він написав для одного з журналів. And he wanted me to read that. І він захотів, щоб я прочитав це також. Then he handed me a letter that had been written І потім він дав мені ще листа, that was very critical of his review. який був критикою на його огляд. The author of the book was very angry. Тому що автор цієї книги був дуже злий. So he wanted me to read the book, Тому він хотів, щоб Брюс перечитав книжку, to look at the review, перечитав огляд, to reread the man's critical letter, перечитати критичний лист цього автора and then to formulate a response. і написати відповідь. In other words, how should I respond to this man? Тобто, простими словами, як цей викладач мав відповісти цьому чоловіку. Now, I had a lot to do that weekend. Ви знаєте, на вихідних у мене було багато роботи. I was still working. І я дуже працював. I was pastoring a church, І в той час я не тільки навчався, я був пастором в церкві, у мене була робота. and the weekend was the only opportunity I had to spend with my children. І розумієте, вихідні це для мене був єдиний час, коли я міг провести зі своїми дітьми. But I said, okay. Але я сказав, добре. So I read the man's book. Тому
я перечитав цю книжку. I wasn't really very impressed. Чесно, вона мене не надто вразила. I read Dr. Leitner's review. Я прочитав огляд мого професора. I think he was pretty fair. І я думаю, що він був доволі справедливий в своїх зауваженнях. He was critical of the book, Так, це була критика на книгу. but like he always does, he did it in a very kind way. Але, як завжди, він це дуже люб'язно робив. Then I read the man's letter to Dr. Leitner. І тоді я прочитав лист цієї людини до доктора Лайтнера. Well, he was mad. О, він був злий. It was not a nice letter. Це був зовсім невічливий лист. We'll leave it at that. So I sat down to write a response for Dr. Leitner. І ось я сів написати відповідь за доктора Лайтнера. And I pointed out all the things that man had done in the book that was wrong in the law. І от я виписав, зазначив всі неправильні місця, на мою думку, з цієї книжки. The letter that I wrote wasn't that nice. І ви знаєте, той лист, який написав, він також не був дуже люб'язним. I was actually responding in the same way that man had responded to Dr. Ви Leitner. знаєте, я відповідав, мабуть, в такій самій манері вічливій, в якій відповідав автор моєму викладачу. So I put everything together in a package. І оце я запакував все в конверт. And the next Tuesday I met with Dr. Leitner. І от вівторок ми зустрілися з доктором Лайтнером. He said, "Did you read the book?" І він каже, ну що, перечитав книжку? I said, "I did." Так. He said, "Did you read my review of his book?" Прочитав мій огляд цієї книжки? I said, "Yes, sir, I did." Каже, так, сер, He повністю. said, "Did you read that man's letter to me?" Каже, а ти прочитав відповідь цього чоловіка мені? I said, "Yes, sir, I did." Так. He said, "Did you write a response?" А він каже, а ти написав відповідь? Yes, sir, I did. Так, сер. He said, "Show me the response." Він каже, покажи мені, будь ласка, твою So відповідь. he looked at it. Це він бере, читає. Okay, Каже, окей, добре. okay. Then he put the letter on his desk. І потім він кладе цей лист на свій стіл. He said, "Well, so what do you think we should do?" І каже, ну, як ти думаєш, що нам варто зробити? I said, "Well, I've been thinking about this." І я кажу, ну, я про це думав. I said, "I don't think you should send the letter back to him. І я не думаю, що вам треба відсилати цей лист у відповідь. I think it would be a waste of your time. Я думаю, що це буде марна трата вашого часу. Because that man is not in the same status as you. Тому що у вас і цієї людини зовсім різний статус. I hate to say the other man was incompetent, but it was close. Yeah. Ну, я не хочу сказати, що він був зовсім некомпетентним, ну, але щось близько до того. And so I said, if you send this letter back, І тому я сказав, що якщо ви відправите цей лист у відповідь, you're going to have to spend the next several months writing back and forth with this man. вам доведеться провести декілька наступних місяців у активній переписці з цією людиною. I think the best thing to do is just let it go. І знаєте, мені здається, найкраще, що ми можемо зробити в цьому випадку, це просто відпустити. He said, okay. Він сказав, добре. So that's what you think we should do? І ти думаєш, що саме так нам слід поступити? I said, yes, sir, that's what I think we І should do. каже, так, це те, що, на мою думку, здається правильним. He said, good. Каже, добре. Because I never intended to send the letter in the first place. Каже, тому що я ніколи не збирався відправляти цей лист. See, he said, I did this as a lesson for you. Каже, я зробив це як урок для тебе. I needed to learn that lesson. І мені слід було вивчити цей урок. That there's sometimes you respond to people, Що часто ми відповідаємо людям, there's sometimes you let it go. але деколи просто варто відпустити. But if he had not put me through that exercise, Але я розумію, що якби мій викладач не дав мені такої вправи, maybe I wouldn't have learned that lesson. можливо, я і не вивчив би цей урок. And that has helped me so many times. І повірте, це допомогло мені в дуже багатьох випадках. Jesus is going to do something similar with his disciples. І оце зараз Ісус буде робити щось. Them that, no, I'm the greatest. Він міг просто сказати, народ, ну я найкращий. You're not the greatest. Ви далеко не найкращі. But he doesn't do that. Але він так не робить. He shows them. He Він demonstrates it. показує їм. Now, there's two things that are going on in this chapter. В цьому розділі відбуваються дві речі. The first thing Jesus is doing is he's giving them a lesson on humility. Перше, це те, що він дає учням урок на смиренні. And that's easy enough to understand. І це доволі легко зрозуміти. And you know the story already of Jesus washing the disciples' І ви feet. знаєте добру історію з того, як Ісус миє ноги своїм учням. But this is one of those places where there's actually a second thing going on. Але це також той час, коли відбувається ще й друга річ. And while Jesus is giving them this lesson on humility, І от поки Ісус дає їм
цей урок по смиренню, he's also going to teach them a lesson on this positional versus experiential relationship. він також дає їм урок стосовно стосунків досвіду і позиційних стосунків. Now, one more thing. І ще одна тільки річ. I remember back the very first time I met Jim and Phyllis Myers. Ви знаєте, я згадую ж одну з перших зустрічей з Джимом і Філі Майерс. Actually, it wasn't the first time we met, it was the first time we ministered Ну, together. якби це не була наша перша зустріч, це був перший раз, як ми служили разом. Because if you remember, we had met about 6 months before that. Тому що ми познайомилися приблизно 6 місяців до того. But we ministered in a country, Kazakhstan. Але ми служили в країні Казахстан. And Kazakhstan was very hot І ви знаєте, в Казахстані дуже жарко. and very dusty. І дуже брудно. And we entered into the venue, or the meeting room. І от ми зайшли в кімнату, де ми зустрічались. It was a pretty large room. Це була доволі велика кімната. We had a few hundred pastors there, I believe, Там було кілька сотень, мабуть, пасторів from 5 different countries. з 5 різних країн. And it was a great conference. Це була прекрасна конференція. Lasted a month, right, if I remember. І якщо я не помиляюсь, вона тривала близько місяця. But one of the things I remember about that conference had nothing to do with the teaching. Але знаєте, я пам'ятаю одна річ, яка зовсім не пов'язана з викладанням. But it was a lesson that I learned. Але це був для мене хороший урок. When I first walked into the conference, I just walked in like everybody else. Ви знаєте, коли я перший раз заходив на цю конференцію, я заходив, як і всі решта. Except for one thing. Окрім однієї речі. And I should have noticed it. І мені варто було її зауважити. Everybody else had taken their shoes off. Всі люди знімали своє взуття. Because the streets and the sidewalks were very dusty. Через те, що вулиці і всі тротуари, там дуже багато пилюки, бруду. And so they didn't want the dust getting all over the floor. І тому вони не хотіли, щоб оця пиль, оця бруд, щоб він був по цілій підлозі в кімнаті. After a few minutes, Jim came in and tapped me on the shoulder. Через кілька хвилин Джим підійшов і так похлопав мене по плечу. And he whispered in my І ear, так прошепотів мені на вухо. "You need to take your shoes off." Тобі треба роззутися. I said, "Oh, it was so embarrassing." І він каже, йой, це так соромно. Because I'm going to be the teacher. Тому що я ж буду вчителем, буду And викладати. I had offended them in a cultural way. А я образив їх з точки зору культури. So I went and took my shoes off and they forgave me. It was a great time. І от я пішов, роздувся, вони мене пробачили, і в нас був дуже хороший час разом. But it helped me to understand this passage. Але це також допомогло мені зрозуміти і цей уривок. You see, in the time of Jesus, Розумієте, за часів Ісуса streets were dirty. вулиці були брудними. It was not just people that walked along the streets, По вулицях ходили не лише люди. but animals used those streets too. Але ви знаєте, там тварини теж часто ступали. And the animals would leave their filth in the streets. І тварини залишали якби залишки того, що вони з'їли на вулицях. So as someone walked along the streets of ancient Jerusalem, І тому якби хтось ішов по вулицях стародавнього Єрусалиму, sometimes they would get filth on their feet. деколи оцей гній, скажімо так, залишався в них на взутті. So it was very common in households Тому дуже популярним було в будинках to have a basin of water мати таку певну ванночку з водою and a towel і рушник. right next to the door. Якраз біля дверей. And if a person was wealthy enough, І якщо людина була достатньо заможною, they would have a servant wash your feet for you when you entered into the home. в них навіть був слуга, який буде навмисно мити ваші ноги, коли ви заходите до будинку. Now, since this was not a good job, Ну, і оскільки це була не дуже престижна робота, think about it for a minute. ну просто подумайте, They have filth on their feet. оцей гній на ногах, That job usually fell to the lowest of the household servants ця робота завжди давалася найнижчим, найменшим слугам. because no one else would want to do it. Тому що більше ніхто би не захотів таке робити. So in this story, І тому в цій історії, after knowing that the disciples had been arguing знаючи, що учні між собою сперечалися about which one of them was the greatest, стосовно того, хто з них є найбільшим, Jesus gets up, Ісус встає, takes off his outer garment, знімає його верхній одяг, wraps a towel around his waist, на поясі зав'язує рушник, just like the lowest of the household servants would have done, так само, як і робили найнижчі, найменші слуги. and gets on his knees and he begins to wash Він Peter's стає на feet. коліна і починає мити ноги. Now Peter,
I love Peter, don't you? Він починає мити ноги Петра, і ви знаєте, Петро – це апостол, якого я дуже люблю. The reason I love Peter is that he reminds me so much of things I do sometimes. Ви знаєте, чому я його люблю? Тому що так часто він мені нагадує мене самого. He had his faults, didn't he? Ну, якби в нього були свої провини, скажімо так. But I hope someday to be just half as faithful as Peter Але ви ended up знаєте, being. я сподіваюся, що колись я буду хоча б на трошечки таким же вірним Богу, як і But Петро. as Jesus kneels to wash Peter's feet, І ви знаєте, як оце, як Ісус нахиляється для того, щоб помити ноги Петра, Peter says, no. Петро каже, ні. He says, Lord, do you wash my feet? Він каже, Господи, чи ти будеш мити ноги мені? And the emphasis there is on you wash my feet? І от наголос, який робить Петро, ти будеш мити мої ноги? And then Jesus answers in this way. І ось що відповідає Ісус. What I do to you, you do not realize now, verse 7. І от в цьому вірші Ісус відповідає, що я роблю, ти не знаєш тепер, But you'll understand it later. але опісля зрозумієш. Peter said to him, never shall you wash my feet. І тоді Петро каже, ти повік мені ніг не обмиєш. Now, those of you that have taken Greek, you'll remember the strongest way you can say no in Greek is ume. І ви знаєте, ті з вас, хто вивчали грецьку мову, ви пам'ятаєте, що найсильніше слово для заперечення, яке можна використовувати в грецькій мові, це умей. What Peter's saying is, not now, not tomorrow, not the next day, never am I going to let you wash my feet. І то, що має на увазі тут Петро, це каже, ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра, ти взагалі ніколи не будеш мити мені ноги. Now, I understand Peter here, don't you? Ну, якби, ми можемо зрозуміти Петра тут, правда ж? He's being humiliated, really. Ну, якби, це дуже, якби, принижує і так смиряє. Peter's getting the point about the humility part, І тут мені здається, що Петро розуміє суть смирення. but there's also something else going on here. Але тут відбувається також і інша річ. In verse 8, У 8-му вірші Jesus answered, if I do not wash you, you have no part with me. Ісус відповідає, коли я не вмию тебе, ти не матимеш частки зо мною. Well, Peter wants to be a part of Jesus. Ну, звичайно, що Петро хоче бути частиною Ісуса. So Peter says, okay, if that's the case, don't just wash my feet, but bathe me all over. І тут Петро каже, окей, я не проти, давай тільки, тоді не тільки ноги помий мене, давай мене повністю помий. Peter was an impulsive man. Знаєте, Петро був доволі імпульсивною особистістю. But Jesus answered him, Але Ісус відповів йому, he who has bathed needs only to wash his feet, хто обмитий, тільки ноги обмити потребує, but is completely clean. бо він чистий увесь. And you are clean, І ви чисті, but not all of you. та не всі. And see, what Jesus is saying is, Peter, you've already been entered into this positional relationship with me. І що Ісус тут доносить Петру, це те, що Петро, в нас же з тобою є ці позиційні стосунки. Now, there are people that don't think that Peter was saved until after the resurrection. І є люди, які вважають, що Петро не був спасенним, аж поки Ісус не воскрес. But that's just not the case. Але це не той випадок. The Apostle John says that the disciples believed in Jesus all the way back in chapter 2, Ще в 2 розділі апостол Іван каже, що учні вірили в Христа at the wedding in Cana. ще на весіллі в Галілеї, в Кані. Before this time, Peter had given his great confession of the faith. До цього часу, про який ми говоримо, Петро якби робив великі заяви стосовно своєї віри. Who do people say I am? Коли Ісус питався, за кого люди вважають мене? You're the Christ, the Son of the living God. Ти Ісус Христос, Син Бога Живого. No, Peter was already in this positional relationship, Тому в Петра вже були ці позиційні стосунки. but he had filth on his feet, Але в нього був гній на ногах. meaning that he had sin in his life. І це означає, що в нього в житті все рівно був ще гріх. He didn't need a whole bath. Йому не треба було повністю митися в ванні. He just needed the filth washed off his feet. Йому треба було просто змити цей гній, який був на ногах. This is a perfect illustration І знаєте, це просто ідеальна ілюстрація. I just realized that was a silly thing to say, Мабуть, як це пробачте, я зрозумів, що це не варто було говорити. because it's Jesus' illustration.
Тому що якби Ісус є ілюстрацією. So of course it's a perfect illustration. Ну, якби, оскільки цю ілюстрацію використовує Ісус, то ми не можемо сказати, що це недосконала ілюстрація. So Jesus would be very happy with me saying that his illustration was good. Знаєте, це так, типу, Ісус, мабуть, дуже радіє, коли я кажу, що да, ті приклади, які використовує Ісус, класні. Sorry, Jesus. Це ж Бог, це ж Ісус. But it's a great illustration Але справді це дуже класний приклад of what John's talking about in 1 John. того, що Іван описує в першому посланні. Now there's a big difference between the Gospel of John and the first letter of John. І ви знаєте, є велика різниця між Євангелією від Івана і першим посланням Івана. And while there's a lot of material in the Gospel of John that the believer can read and grow from, І ви знаєте, в Євангелії від Івана є багато речей, які віруючі можуть читати і зростати, і пізнавати через це Євангеліє. in fact at our church a few years ago we spent 2 years studying the Gospel of John. Ви знаєте, наша церква приділила близько 2 років вивченню Євангелії від Івана. For some people it was the favorite study that they've ever had at the church. Ви знаєте, для деяких людей це було саме улюблене вивчення Біблії, яке в них було в церкві. So believers can learn a lot from the Gospel of John, Тому насправді і віруючі люди можуть багато почерпнути з цієї Євангелії. but it's written primarily to unbelievers. Але найперше воно було написано для невіруючих людей. And it's a very unique book in that way. І в цьому випадку це дуже унікальна книга. But when John writes his first letter, Але от коли Іван пише своє перше послання, he's not writing to unbelievers. він вже не пише його до невіруючих людей. He's writing to people who are already saved. Він же пише до людей, які є спасенними. And he's not trying to show them how to be saved І він не намагається показати їм, як отримати це спасіння, or how to maintain their salvation, або як отримати своє спасіння. but he's expanding upon an idea that he had first mentioned in the Gospel. Але він розширює ту ідею, про яку він вже говорив у Євангелії. Do you remember in the Gospel of John, Jesus had said, Пам'ятаєте, в Євангелії від Івана Ісус сказав: I come to bring you life, «Я прийшов, щоб вам дати життя, and I come to bring you abundant life. життя з подостатком». Do you remember that? Пам'ятаєте ці слова? What John is doing in his letter is he's expanding upon what it means to have an abundant life. І ось в своєму посланні Іван розширює думку, що це означає життя з подостатком. In other words, what it means to have a close, intimate, personal relationship with Jesus. Іншими словами, що це означає мати близькі, глибокі, особисті стосунки з Ісусом Христом. Back to my silly illustration from a moment ago of walking along with my life. От згадаємо знову мою смішну ілюстрацію прогулянок з моєю дружиною за руку. What Jesus wants us to have is a close, personal relationship with Him. Це те, що Ісус дуже хоче мати з нами близькі, особистісні стосунки. He doesn't want us simply to have a positional relationship. Йому недостатньо просто таких позиційних стосунків. He wants us to enjoy our salvation. Він хоче, щоб ми отримували насолоду від нашого спасіння. The way Jesus put it, I want your joy to be complete. Як це каже Ісус, Він хоче, щоб досконала була наша радість. Now that joy is not going to be complete unless we're walking in fellowship with Jesus. І знаєте, англійською мовою це досконале звучить як повний, цілісний. І якщо ми не будемо ходити отак в таких тісних стосунках з Христом, в нас не буде можливості мати таку досконалу і цілісну радість. As John begins this epistle, this letter, І ось Іван починає цей лист. he speaks about the idea that he wants his readers to have fellowship with the apostolic circle. І от він закликає людей, щоб люди мали таку стосунки близькі з колом апостолів. Just like the apostolic circle has this koinonia relationship with God. Так само, як це коло апостолів має таку койнонію і такі близькі стосунки з Богом. And he wants this relationship to occur so that their joy would be complete. І він хоче, щоб ці стосунки відбувалися для того, щоб доповнити їхню радість. He wanted them to have that abundant life Він хоче, щоб у людей було це життя з подостатком, that Jesus had talked about back in the gospel. про яке Ісус говорив у Євангелії. Some people in my country think that the abundant life means having a lot of money. І ви знаєте, в Америці дуже багато людей думають, що життя з подостатком означає мати багато грошей. And driving a Mercedes І їздити на Мерседесі, or a Porsche або на Порше, or a BMW. або на БМВ.
But that's not what the abundant life means. Але це не те, що означає життя з достатком. The abundant life means that I'm in a close, intimate, personal relationship with my Creator. Тому що життя з достатком означає те, що я можу мати близькі особисті стосунки з моїм Творцем. Because material things will never bring you that joy that you really want to have. Тому що насправді матеріальні блага ніколи не принесуть нам тої радості, яку ми так хочемо. It's that closeness with God Але близькість з Богом, that will bring you contentment. яке принесе нам справжнє задоволення. If later next week you're told that your wife has cancer, І якщо вам наступного тижня скажуть, що у вашої дружини рак, or your child has a terminal disease, або у вашої дитини є важка хвороба, it really won't matter what kind of car you drive. чесно, не буде мати ніякого значення, за кермом якої машини ви їдете. It's going to be your relationship with God that gets you through. Але саме стосунки з Богом допоможуть вам пережити це. Because you're not going to pray to your car. Тому що ви не будете молитися на свою машину. You're going to pray to your Creator. Ви будете молитися до свого Творця. You see, that's what brings us contentment in life. І розумієте, саме це приносить задоволення в наше життя. It's my positional relationship and my experiential relationship with God. Це мої стосунки позиційні і стосунки з досвідом, які я можу мати з Богом. So in John chapter 1, verse 5, І тому в 1 Івана, 1 розділ, 5 вірш, we find what my friend Dr. Leitner used to call a central passage. ми знаходимо те, що мій доктор Лайтнер назвав центральним уривком. He used to say this is the central passage in the New Testament that speaks of the believer's koinonia relationship with І God. він казав, що саме цей уривок є золотим віршем в цілому новому заповіті, який говорить про стосунки койнонія з Богом у віруючих людей. 1 John chapter 5. I'm sorry. 1 John chapter 1. 1 John chapter 1, verse 5. Перше послання апостола Івана, 1 розділ, 5 вірш. And it runs through chapter 2, verse 2. І воно закінчується в 1 Івана, 2 розділ, 2 вірш. If we were to take an examination after we're finished today, І знаєте, якби в нас був екзамен після того, як ми завершимо тут, now we're not going to. хоча його і не буде, But if we were, I would ask you this on the test. але якби він був, мабуть, це ключове питання, яке би я поставив вам на тесті. And you would give it back to me as the central passage. І ви б мали знати це як центральне, ключове місце. It's really important. Тому що воно насправді є дуже важливим. This passage is worth your consideration, Цей уривок вартий того, щоб ви над ним пороздумували. even after you go home today. Навіть коли ви повернетесь додому. It's worth memorizing. Варто вивчити його на пам'ять. It's that important. Воно настільки важливе. So John says in 1 John chapter 1, verse 5. Отож, в 1 Івана, 1 розділ, 5 вірш, Іван говорить. Would you read verse 5 for me? А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло, і немає в нім жадної темряви. God is light, Бог є світло, and in him is no darkness at all. і немає в нім жадної, тобто взагалі ніякої темряви. Another way to put that is to say God is holy. Інакшими словами, можна сказати, що Бог є святий. And there's not even one tiny little bit of unholiness in God. І в нього немає ні одної найменшої міліметрової краплинки чогось несвятого. Now read verse 6 for me, please. Коли ж кажемо, що ми маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Now we must remember, Ми маємо пам'ятати, this is so critical. це є дуже критично важливим. These words are written to people who have already trusted Jesus. Ці слова написані людям, які вже віддали своє життя Ісусу. He's reading to believers in Jesus Christ. Тобто це написано людям, які вірять в Ісуса Христа. And he says, if we say that I have fellowship, this koinonia, І от якщо ми говоримо, що в мене є оця стосунки койнонія, if I say I have fellowship with God, от якщо я кажу, що в мене є дружба з Богом, but yet I walk in the darkness, але я ходжу в темряві, and the way John is using the term darkness is for unholiness, і то слово, яке використовує Іван, це якби несвятість. John says we lie. І Іван каже, що ми брешемо. We're not telling the truth. Ми не говоримо правду.
And it's easy to understand why. І дуже легко зрозуміти, чому. Because God, being perfectly holy, Тому що Бог є досконало святим. cannot fellowship with that which is unholy. І він не може мати дружбу з тим, що не є святим. That's the same thing in human relationships. І так само відбувається в стосунках з людьми. This is not that difficult, I don't think, to understand. Я думаю, це не так важко зрозуміти. If I've done something, I may be in a positional relationship with someone, say like my child. Наприклад, у мене є такі позиційні стосунки з моєю дитиною. Now, my children were very close to being perfect. Ну, звичайно, мої діти близькі до ідеалу. That's a joke. Це жарт. But if they would have ever offended me, Але якби вони коли-небудь взагалі змогли мене образити, they would have still been my child. вони все рівно залишалися моїми дітьми. But there would have been something between us. Але між нами було б щось. And maybe I would have had to discipline them. І, можливо, мені би задоволилося застосувати певну дисципліну до них. Let's assume that I gave them a time that they were supposed to come home at 9. Ну, давайте уявімо, що я сказав їм, що вони мають бути вдома до 9-ї. They're supposed to be home by 11 o'clock. О, пробачте, якби до ночі, тобто до 11-ї. And every night my son would come home at 12 o'clock. А мій син, замість того, щоб приходити об 11-й, приходив о 12-й. The first couple of times I may say, son, do you need me to buy you a watch? Перші пару разів я, мабуть, сказав, синку, тобі годинника купити? But then after a few times I'm going to say, son, do you know what time it is? Але потім, я розумію, я би почав запитувати, сину, ти знаєш, котра година? He said, yes, Dad. Він каже, тато. Well, why didn't you come home on time? А тоді, чому ти не прийшов додому вчасно? I just didn't want to. Я просто не хотів. Okay, well then this is what we'll have to do. І добре, тоді ось що нам доведеться зробити. For the next month, you won't be able to go out at all. Наступний місяць ти взагалі нікуди не будеш виходити з дому. And that gets his attention. І ви знаєте, це привертає його увагу. So the next time, Так що наступного разу he'll come home at 11. він прийде додому об 11-й. And that's what a parent will do with their child. І це те, що роблять батьки зі своїми дітьми. They'll discipline them to get them to obey. Вони виховують їх для того, щоб ті слухались батьків. And that's what God does with us. І це те ж саме, що Бог робить з нами. Because He loves us. Тому що Він любить нас. If we're living a lifestyle that is not holy, І ви знаєте, якщо спосіб нашого життя не є святим, and we're not walking in fellowship with God, і ми не ходимо в стосунках близьких дружбі з Богом, and we're not enjoying the benefits of our salvation, і ми не насолоджуємося тими всіма перевагами, які ми маємо через спасіння, well, we're saved, то ми спасені, but we're not enjoying our salvation. але ми не отримуємо насолоду від нашого спасіння. Do you know what I mean there? Ви розумієте, про що я говорю? I can be a believer in the Lord Jesus, То я можу бути віруючою людиною в Христа Ісуса, but not experiencing this abundant life. але в мене немає досвіду цього життя з подостатком. And since God wants us to experience this abundant life, І оскільки Бог хоче, щоб наше життя було життям з подостатком, He may discipline us Він може нас виховувати in order to draw us back to Himself. для того, щоб наблизити нас назад до себе. Now listen to what John goes on to say. І от давайте послухаємо, що Іван продовжує говорити. Read verse 7 for me. В 7 вірші. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, то маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. You see, if we're walking in the light, which means holiness, І от якщо ми ходимо в світлі, що означає святість, if we're walking in obedience to God, якщо ми ходимо в послусі перед Богом, we're going to have this koinonia relationship. в нас будуть ці стосунки койнонії. And that's where happiness is going to take place. Деколи в нас з'являються сумніви стосовно Бога в цьому питанні. For example, Ну, наприклад, God has told us that the sexual relationship between human beings Бог сказав нам, що інтимні стосунки між людьми should take place within the context of marriage. лише всередині стосунків в шлюбі. And that's where real happiness is going to be. І лише там буде справжня радість. If you have that type of physical relationship outside of marriage, І якщо у вас є така фізична близькість поза межами шлюбу, we may think ми можемо подумати, that that's going to bring us happiness. що це також принесе нам щастя, задоволення. But God knows it's not. Але Бог знає, що це не
не буде так. Even if we think it is, Навіть якщо ми думаємо, що це є. it's when we operate within the boundaries that He set up Справжнє щастя може бути лише в тих межах, які для нас поставив Бог. that we'll truly be happy. Лише це приносить справжню радість. You know, God wants you to be happy. І ви знаєте, що Бог хоче, щоб ви були щасливі. He wants you to be content. Він хоче, щоб ви мали це задоволення в житті. And He knows the only way that's going to happen is if you obey Him. І він знає, що єдиний шлях, як це можна досягти, це якщо ви будете його слухатись. So John says if we walk in the light like He's in the light, І ось Іван каже, що якщо ми ходимо в світлі, як сам він у світлі, we're going to have this koinonia у relationship, нас будуть ці стосунки койнонії. and the blood of Christ is going to continually cleanse us from all sin. І кров Ісуса Христа буде постійно очищувати нас від усякого гріха. The reason God can forgive us these sins that we commit І розумієте, причина, чому Бог може пробачати нам наші гріхи, is because of the finished work of Jesus Christ on the cross. це через ту роботу, яку звершив Ісус на Христі. That's why when we sin, we're not condemned again to the eternal penalty of sin. Тому, коли ми грішимо, це не означає, що ми приречені на вічне засудження від Бога через наш гріх. Because the blood of Christ has this continual cleansing effect. Тому що кров Ісуса Христа має цей постійний ефект очищення. Now, if the passage stopped here, І ви знаєте, якби, можливо, цей уривок зупинився на цьому місці, we might get the idea that there's nothing that I need to do. у нас би виникла думка про те, що окей, нам більше нічого не треба робити. In fact, some people are even teaching that in my country right now. І ви знаєте, в Америці деякі люди саме так і навчають. They would say, well, if you're in my illustration, if you're in this relationship, this sexual relationship outside of marriage, Вони би сказали, що якщо у вас є ці інтимні стосунки поза шлюбом, you just come back into this relationship within marriage, просто почніть займатися цим шлюбом, and everything's fine, і все буде добре. and the blood of Christ just continues to cleanse me. І кров Ісуса Христа просто продовжує мене очищати. And if the passage ended here, I would agree with that. І, мабуть, якби далі не було наступних віршів, я б з цим погодився. But that's not where it ends. Але на цьому слова Івана не завершуються. For just a moment, I'm going to skip over verses 8 and 10 and cover them in a minute, but let's go to verse 9. Я от хочу на хвилину опустити вірші 8 і 10, до них ми ще повернемось. Але давайте подивимося на 9-й вірш. There's a condition. Там є умова. Just like there was one condition that was given for the receiving of eternal life, Так само, як є одна умова для того, щоб отримати вічне життя, there's one condition that's given for the return to fellowship. є також одна умова, яку нам дано для того, щоб повернутися в таку близькість, в дружні стосунки з Богом. Yes, of course you need to get out of the other relationship and back into the proper one, of course. Так, звичайно, вам треба залишити попередні стосунки і повернутися в ті, які є правильні, легальні. But there's something that God requires of us. Але є ще одне, що вимагає від нас Бог. In verse 9, which is perhaps the most well-known verse in this epistle, І вірш 9 є, мабуть, один з найвідоміших віршів з цього послання. gives us that one condition. Саме він говорить нам про цю умову. If we confess our sins, Коли ми гріхи свої визнаємо. if we confess our sins, Коли ми гріхи свої визнаємо. He's faithful and He's just to forgive us our sins Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити. and to cleanse us from all unrighteousness. І очистити нас від неправди всілякої. And in context, that means to be restored to that fellowship relationship. І в цьому контексті ми говоримо про відновлення стосунків з Богом. Now we need to be very precise here Треба бути дуже точними і уважними в цьому. because this is so important to your spiritual life. Може, насправді це є дуже важливо для вашого духовного життя. In fact, personally, І якщо я говорю особисто, I believe that this is one of the first things you need to teach a new believer in the Lord Jesus. я вірю, що це один з перших віршів, одне з перших тем, про які ми маємо говорити з людьми, які щойно увірували. It's that important. Це насправді дуже важливо. This sentence, if we confess our sins, that's a conditional sentence. І розумієте, оце коли ми говоримо, це слово українською коли, англійською якщо ми визнаємо свої гріхи. And you Greek students know that there are different types of Greek conditional sentences. І це умовне речення. І ті, що вивчали грецьку мову, знають, що в грецькій мові є декілька видів умовних речень. Now modern Greek grammarians, Ви знаєте, граматики сучасної грецької мови,
would call this a future more vivid conditional. Називають це майбутньою більш яскравою умовою. What that means, it's a fancy word. Це дуже гучні слова, але просто це означає. But what that means is, maybe you'll confess your sins, and maybe you won't. Це означає, можливо, ви визнаєте свої гріхи, а може ні. But it's the expected behavior. Але це те, що від вас очікується. That's the contribution that more modern grammarians have made to this type of understanding. Сучасні граматики привнесли в це значення, в це слово, от іменно таке значення. So it's not just like a flip of a coin and maybe you will, maybe you won't. Тобто це не просто підкидати монетку, орел чи решка, та чи ні. Maybe you will, maybe you won't, but you're expected to. Можливо так, можливо ні, але це від вас очікують. But if you do this, Але якщо ви таки зробите це, your sins will be forgiven. ваші гріхи будуть прощені. Not from the eternal penalty, І вони будуть прощені не від вічного покарання. that was forgiven at the moment you exercised faith. Тому що це було вам пробачено в той час, коли ви прийшли до Христа. But from the consequences of post-salvation, sinning. Але це рятує вас від наслідків гріха, які ви робите після спасіння. You remember Jesus' illustration? Пам'ятаєте ілюстрацію Ісуса? The one that I called a good illustration a minute ago? То, що я не сказав, що це хороший приклад. You don't need to have a whole bath. Тобто вам не треба повністю вмиватися. You just need your feet washed. Варто тільки ноги помити. The whole bath is the Gospel of John. Оця ванна, яку ви повністю приймаєте, це є Євангеліє від Івана. Washing the filth off your feet is 1 John. Але от змивати гній з ваших ніг – це перше послання Івана. The moment you do that, you'll be restored to fellowship. І от коли ви робите це, ви знову відновлюєте свої стосунки. Now, in the last couple of minutes, let's talk about that one condition. І от оці останні пару хвилин, які в нас залишилось, давайте ще поговоримо про цю умову. This word confess, Це слово «визнавати» in the Greek text, в грецькому тексті is homologeo. є «гомологео». Can you say that with me? Ви можете це проговорити зі мною? Homologeo. It's a very important word. Це дуже важливе слово. And in its original setting, it's H-O-M-O-L-O-G-E-O. In its original setting, it meant to admit or to acknowledge or perhaps to agree with someone. І в оригінальному значенні, тобто як це вони дослівно розуміли, це погоджуватись з кимось, визнавати те, що говорить інший. Now this next thing I say might be the most important thing I tell you for this whole weekend. So please listen carefully. І я дуже попрошу, щоб ви зараз були дуже уважними, тому що наступна моя фраза буде, мабуть, ключовою за всі ці дні, які ми провели разом. You ready? Готові? Okay. When we confess our sins to God, Коли ми визнаємо свої гріхи перед Богом, we're making an open and honest admission ми відкрито і щиро визнаємо, that what we did was wrong. що те, що ми зробили, було неправильним. It's that simple. Це дуже просто. Now, if I'm guilty of something, Ви знаєте, якщо я в чомусь винний, it's very possible. є дуже можливим, In fact, if I'm a healthy individual spiritually and psychologically, якщо я здоровий психологічно і духовно індивіду, I would say it's even probable і я скажу, що це навіть є дуже можливим, that I may feel guilty. що я буду відчувати вину. I may feel bad about my sin. Мені буде недобре від того, що я згрішив. And I would tell you that's a perfectly normal feeling. І я вам скажу, що це цілком нормальне відчуття. There's nothing wrong with that feeling. В цьому почутті немає нічого поганого. In fact, that feeling comes from the Holy Spirit. І справді сам Дух Святий дає нам це почуття. If you're in this relationship I was talking about a minute ago, Якщо ви є в тих стосунках, які я вам говорив хвилину назад, and you're having a physical relationship with someone outside of marriage, і у вас є фізична близькість з людиною не в шлюбі, do you think it's normal to feel guilty about that? як ви думаєте, це нормально, якщо людина відчуває себе винною? Of course! Yeah! Звичайно. If you don't feel guilty, І, мабуть, якщо людина не відчуває себе винним, in psychology we call that being a sociopath. You know the word? в психології це називається соціопатом. Yeah. It means you have no conscience.
Це означає, що у вас немає свідомості. So of course you will probably feel guilty. Тому це звичайно, що ви будете відчувати себе винними. Maybe you don't with all sins. Можливо, так буде відбуватися не з всіма вашими гріхами. But what I'm saying is it's perfectly normal if you do. Але я хочу сказати, що мати це відчуття – це абсолютно нормально, природньо. Now that feeling of guilt makes you no more forgiven. І розумієте, це відчуття вини не робить вас вже якби непрощеними. But what I'm saying is that feeling of guilt may be what the Holy Spirit uses to motivate you Але це почуття провини може бути мотиватором, який застосовує Святий Дух to come back to God. для того, щоб ви повернулись назад до Бога. But the condition is not the feeling of guilt. Але умова не є саме почуття вини. The condition is the admission that what I did was wrong. Умовою є визнання того, що моя поведінка, мої вчинки не є правильними. So I'm agreeing with God that what I did was wrong. І тому я просто погоджуюсь з Богом в тому, що моя поведінка, те, що я зробив, є неправильним. That it offended your holiness. Що воно негативно вплинуло на його, якби це пішло проти Божої святості. And that's what God wants. І саме це те, що хоче Бог. I have a little 4-year-old grandson. Знаєте, в мене є маленький 4-річний онук. And he stays with us 4 days a week. І він залишається в нас 4 дні на тиждень. And every Sunday night he spends the night with us. І в неділю ввечері він залишається в нас не тільки лише в день, але він ночує в нас вдома. Because my daughter, his mother, works. Тому що моя дочка, його мама, вона працює. And so she needs our help. І їй потрібна наша допомога. Well, my little grandson loves chocolate. Мій онук дуже любить шоколад. Just like I love Так chocolate. само, як і я люблю шоколад. In fact, I found a store down the street that sells M&M chocolate candies. Ви знаєте, я тут внизу знайшов магазин, там де продається M&M's, це шоколадні цукерки. I bought 5 bags of them yesterday. І я вчора купила 5 упаковок M&M's. And I ate 2 of them last night. І вчора вночі я 2 з них вже з'їв. So he comes by it naturally. Ну це якби природньо вийшло. If my grandson was to come to me with chocolate all over his face, І ви знаєте, я розумію, що коли до мене мій внук підходить, у нього це все лице в шоколаді. and little cookie crumbs all І over тут his ще face. трошки крихти цих печеньок приліпилися. His name is Brett. Його звати Бред. And if I said, Brett, І от як я би йому сказав, Бред, have you been eating the cookies? чи ти їв печиво? He could say no, Він може сказати, but I already know that he did. але я вже знаю, що він це зробив. See, all I want him to do is to admit to me that he'd been eating the cookies. Розумієте, все, що я від нього хочу, це те, щоб він визнав, що він їв печиво. You see, that's what God wants from us. І це те, що хоче Бог від нас. When we confess our sins to Him, Коли ми свої гріхи визнаємо йому, we're not telling Him something that He doesn't already know. ми не говоримо йому щось, чого він не знає. We're not informing Him that we've sinned. Ми не інформуємо його стосовно того, що ми згрішили. We're admitting to Him that what we did was wrong. Ми просто визнаємо, що те, що ми зробили, було неправильним. Now, with people, it may be different. Розумієте, коли ми говоримо стосунки з людьми, так, це може бути по-іншому. I'll talk about that this afternoon. І після обіду ми про це поговоримо. With people, you may be informing them. Коли ми говоримо про конфлікти з людьми, так, ми можемо інформуємо їх про щось. You may say, I'm sorry, this is what I did. Oh, I didn't know you did that. І ми кажемо, пробач, це те, що я зробив. Ой, я навіть не знав, що ти це зробив. But not with God. Але з Богом такого не може бути. He already knows. Тому що Бог і так все знає. He's always known. Він той, хто знає завжди і про все. Even before you were born, He already knew. Ще до того, як ви народилися, він вже знав. He just wants you to admit that it was wrong. Він просто хоче, щоб ви визнавали And when you do свої that, помилки. І коли ми робимо це, you'll be restored to this fellowship relationship. ми відновлюємо ці стосунки близькі, дружби з Богом. And you'll be associated with that abundant life І ми приєднуємося до цього життя з достатком, that God wants you to have. якого так хоче для нас Бог. Let's pray. Давайте помолимося. Heavenly Father, we thank you for this teaching. Небесний Отець, ми дякуємо Тобі за це навчання. We thank you for your grace Ми дякуємо Тобі за Твою благодать. and allowing us an opportunity to come back to you І за те, що Ти дав нам можливість повертатися до Тебе, when we lose this fellowship. коли ми втрачаємо цю близькість. I thank you that we never lose our positional І relationship with дякую you. Тобі за те, що ми ніколи не втратимо це позиційне
пробачення. That once we're a child, we're always your child. І як тільки назвав ти нас дитиною, ми назавжди залишаємося твоїми дітьми. But thank you for receiving us back into fellowship Але я дякую за те, що ти повертаєш нас до близьких стосунків, when we confess our sins. коли ми визнаємо свої гріхи. And we'll thank you in Jesus' name. І ми дякуємо тобі в ім'я Ісуса Христа. Amen. Амінь. And Moses, are we going to go straight to the next?